Добрий день, скажіть, будь ласка, ви вже купалися? Звісно. А на вибори плануєте йти? Звичайно, після моря. Ще один заплив і йдемо на вибори. Ага, а ви вже визначилися чи ще думаєте, чи як? Ну, визначились вже. Я, по крайній мірі, знаю. Ага, хорошо, хорошо, я зрозумів. Дякую. Я бачу, ви теж вже купалися? Сьогодні ні. Сьогодні? Ще готуєтеся? Так, сьогодні я опоздала. Як водичка? Ну, завжди хороша. Рекомендую, роздивайтеся і вдавайтеся з нами. Я подумаю, я після ночі виборів, якщо дуже замарюся, то я думаю, обов'язково прийду. Вам подобається. Дякую, дякую. Хорошого вам дня. І вам. До побачення.